Всім привіт, друзі! Хочу запропонувати вам мед з власної пасіки. Відкачали ми мед. Туди попало різнотрав'я, акація, гірчиця цвіла біля пасіки, ціле поле, бджоли гарно з неї занесли, і соняшник. І всі трави, які були навкруги пасіки, стоїмо ми в полях, в екологічному чистому місті. Все це принесли бджоли, мед смачний, густий, дуже ароматний. Такий насичений смак, всім рекомендую. Відправляю Укрпоштою, Новою поштою, пластикова тара, а також є банки, скло на ваш вибір. Контакти я укажу в відео, кому треба, телефонуйте, пишіть, будемо відправляти. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.